Пана Ахметов, корпорація ДТЕК. Офіційний його державний борг перед державою. Корпорації мають борги перед державою. Тільки за газ становить більше як півтора мільярда доларів. А ви б не хотіли попросити корпорацію, яка належить найбагатшій людині Європи? Півтора мільярда повернути. Що і так він винен державі? Скільки ви купите? Штучних вентиляторів для легень. Ось так. А я вам хочу сказати, що пан Коломойський і його фірма Мау. Слава Богу, повернули мені гроші за квиток. Так, от тільки МАУ винен державі 1 мільярд це є борг корпорації. Щоб не попросити просто віддати державі те, що вони винні. Це вже буде 2,5 мільярда. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо не таку розмову, про що я казав минулого тижня. Не розмову з позиції, шановні олігархи, я вас не буду просити мені гроші, не мені холопам, гроші там кидати, так? а ви повинні це зробити, тому що ви живете з цією держави. Так от ми бачили отой славнозвісну ту зустріч з олігархами, де фактично, я тепер уже можу це сказати, виявляється, у нас уже легалізовано феодальний лад як такий. У нас форма правління називається олігархічний феодалізм. Ось на вашому екрані карта, намальована зеленою командою мародерів. Так виглядає власність цієї країни. Ця країна по областях поділена між кількома, у даному випадку тут сім чи вісім людей. Вони називаються дуже гарно куратори. Тепер держава фактично визнала. Що області це є феодальні утворення, які належать конкретним бізнесменам, які мають свої конкретні бізнесові крупні інтереси по областях. Що робить зелена влада? Віддає країну їм фактично на паралельне до державного фінансування, на паралельне до державного управління, на паралельне до державного, фактично, життя. І ми бачимо, що, наприклад, Львів Івано-Франківськ потрапляє в Вотчину Ахметова. Ми бачимо, що взяні про Петровщина потрапляє Пінчуку, Одеса, Ставніцеру. І там йдемо і далі по списку, по списку всі олігархи країни собі мають свої області. І тепер виглядає так, що олігарх приходить на засідання там якоїсь там обласної ради, каже: ви тут і ніхто? Ти губернатор призначний з Києва. Дати йому Копен дупен хай летить. аж Перевертається. Я тут головний, бо тут все за мої гроші. Фактично в Україні показали, що країна ну як така фікція. От те, що ви бачите, карта це не є карта Європейської країни в центрі Європи. Це є карта великого непорозуміння в центрі Європи, великого феодального анклаву. Я б назвав це так: олігархічний консенсус. Це є те, що ще винайшов кучма в 90-х роках. Він сказав, шановні олігархи, ви один одного позабиваєте, перестріляєте. Якщо ви не домовитеся і не поділите свої сфери впливу в моїй країні. А я, як президент, буду вашим гарантом. Зараз Зеленський каже те саме: ти бери ту область, ти бери ту область, ти, Ренат Ріонід... Леонідович, беріть три області, а я буду просто гарантом. Я буду гарантом того, що ви між собою не перекусаєтесь. Як ви думаєте, чим це все закінчиться? Тим, що ці люди за свої кошти, які е, грабували і викачували з цієї країни, все, що тільки можна було, все що тільки лежить. Вони що, пізніше, отак все й лишать? Тим часом не станеться так, що вони прийдуть до гаранта свого зі списочком на аркуші А 4 своїх апетитів на майбутні активи. Скажуть: от подяку за те, що я тут трошки вам поміг з штучною вентиляцією легенів для холопів. Мені, будь ласка, то той то. Отак. То. От Мені здається, що ми прийшли до країни, де це вже є лише їхня країна. Якщо ви думаєте, що ви є мешканці якоїсь областей, то напевно в 18 сторіччі вас би назвали кріпаком у якогось там свого пана. Тільки те, що пани поставали дуже демократичними і гарними олігархами.